Розпочалася 60-та доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Триває повномасштабна збройна агресія Російської Федерації проти України. Противник продовжує проводити наступальні дії у східній операційній зоні з метою розгрому угруповання об'єднаних сил, встановлені повного контролю над територією Донецької та Луганської областей та забезпечені сухопутного шляху між зазначеними територіями та окупованим Кримом. Ворог проводить перегрупування та нарощує підрозділи ракетних військ і артилерії з метою підтримки наступальних дій. Продовжує завдавати ракетно-бомбових ударів по об'єктах військової та цивільної інфраструктури. На Волинському та Поліському напрямках противник активних дій не проводив. Визначені підрозділи збройних сил Республіки Білорусь продовжують виконувати завдання з прикриття українсько-білоруського кордону в Бреській та Гомельській областях. У районах населених пунктів Грабовка, Глибоцьке та Калініно-Гомельської області проводилось інженерне обладнання позицій. На Сіверському напрямку без суттєвих змін. Прикордонна служба ФСБ Російської Федерації продовжує забезпечувати посилену охорону українсько-російського кордону в Брянській та Курській областях. Противник нарощує інженерно-фортифікаційне обладнання позицій у Брянській області на відстані до 3 км від державного кордону України. На Слобожанському напрямку ворог збільшує угруповання військ за рахунок перекидання та зосередження додаткових підрозділів у Білгородській області. Так, за наявними даними, за 60 км від Державного кордону України розгорнуто пускові установки ОТРК Іскандер М. Ворог продовжує часткове блокування Харкова, здійснює вогневе ураження підрозділів наших військ та об'єктів критичної інфраструктури. З метою ускладнення переміщення підрозділів Сил оборони в районі населеного пункту Коротичі противник провів дистанційне мінування місцевості. Окупанти обстрілюють позиції наших військ в районах населених пунктів Курулька та Новодмитрівка. Проводять повітряну розвідку позицій підрозділів Збройних сил України за допомогою БПЛА Орлан-10 в районах населених пунктів Барвінкове, Курулька та Гусарівка. На Донецькому і Таврійському напрямках ворог здійснює вогневий вплив на позиції наших військ із застосуванням мінометів ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню по всій лінії зіткнення. Активізував наступальні і штурмові дії на Сєвєродонецькому, Курахівському та Попаснянському напрямках. Ідуть бої в районах населених пунктів Зарічне, Рубіжне і Попасна. На Сєвєродонецькому напрямку ворог навів понтонні переправи через річку Красна. На Авдіївському напрямку нарощує систему протиповітряної оборони. На Маріупольському напрямку противник продовжував здійснювати вогневий вплив та блокувати наші підрозділи в районі Азовсталі міста Маріуполь. Завдає авіаційних ударів, зокрема й з літаків дальньої авіації. Використовуючи залізничне сполучення, противник робить спроби налагодити логістичне забезпечення військ. На Південно-Бузькому напрямку ворог продовжує утримувати зайняті позиції. На окремих напрямках намагається покращити тактичне положення, здійснює вогневий вплив на позиції підрозділів наших військ та об'єкти цивільної інфраструктури українських населених пунктів. Угрупованням повітряних сил Збройних сил України разом з іншими зенітними підрозділами Сил оборони за попередню добу знищено 17 повітряних цілей, 9 БПЛА. Три літаки та п'ять крилатих ракет. На території Донецької та Луганської областей за минулу добу відбито 12 атак російських окупантів, знищено 4 танки, 15 одиниць броньованої та 4 одиниці автомобільної техніки, 5 артилерійських систем. Віримо у Збройні Сили України. Разом переможемо! Слава Україні!